Здоровались! Сьогодні я покажу, як легко розвести костер з допомогою такої чарівної бутилочки Кока-Коли. Нужно чуть-чуть випити цей Coca-Cola Air. Ukraine Air Coca-Cola. Вот этого, я думаю, буде чуть-чуть достаточно. Да плеснем золотого зілля сюди. Блядь, золото волосся. Ох, єбать! В пізду, наверное. А похуй, мені хотіло. Тепер нужно провести определенні маніпуляції з желудком. Поздравляю, ви навчились розпалювати костер без нічого.